Синоптики прогнозують у Слов'янську засніжений, втім, теплий січень. Протягом місяця очікується суттєва кількість опадів. Проте навіть зараз на Слов'янському курорті вистачає снігу. І поки оздоровниться в очікуванні сезону, природа застигла під сніговою ковдрою. Подекуди чутно щебетання птахів. Яскраві синиці злітаються до годівниць, а деякі без остраху годуються з рук. Це постійні мешканці парку, що переміщаються лише в період сильного голоду взимку. Качки, які вважаються перелітними, вкотре залишились зимувати у місті. Скупчились біля ділянок озера, що не покрилися кригою. До середини січня буде переважно тепло. Ближче до водохреща стовпчик термометру опускатиметься до 14 градусів. Згідно з народними прикметами, часті хуртовини говорять про те, що липень буде дощовим. Січень похмурий до поганого врожаю. Не промерзла земля не дасть доброго врожаю.